Сьогодні у Чернівцях відбула зустріч із народним депутатом України Григорієм Тімішем, який розповів про свою роботу у парламенті та на Буковині. Як відзначив нардеп, пройшло вже більше 100 днів роботи нового складу Верховної Ради. Проте змін, на які очікувало наше суспільство, поки немає. Моя діяльність парламентська, що вам сказати, я абсолютно не в захваті від того, що я туди потрапив, чесно кажучи. Я не відчув аж так сильно тих змін, тих перемін, на яких я очікував, і очікував наше суспільство, і наша громадськість. Все ж таки, якесь перезавантаження і поява нових людей в парламенті, вона є, відчувається. Є група єврооптимістів, до якої ходжу також само і я. Я надіюся, що саме ця група людей, які представляють різні політичні сили, різні фракції, різні групи парламенту, вони, напевно, і направлять Україну на той правильний шлях, який ми обрали раніше, який відстоював на Майдані. Посадовець каже, що за весь час, проведений у Верховній Раді, він подав 12 депутатських запитів та 4 законопроекти, які були розроблені спільно з колегами. Крім того, нардеп нині очолює Комітет європейської інтеграції, який є дуже важливим для України у співпраці з іншими країнами Європи. Різні програми є. Через програму «Східного партнерства» зараз буде запущений новий механізм співпраці з нашими сусідніми країнами. Ми втратили одного партнера, ну ніхто не шкодує за це. Це транскордонна співпраця з Російською Федерацією. Абсолютно втратили її. Хочу сказати, що абсолютно не жаль за це. Але маємо європейський вектор, появилися нові гравці, появилися нові країни, які нас підтримують. Ми провели, тобто започаткували такий проект, дуже цікавий. Це англійський проект, англійська модель, яка застосовувалася в Кіровоградській області. Це світове кафе. Аж дуже такої огласки ми не надали розголосу. Хочу сказати, що на рівні десь районних ЗМІ ця наша робота була показана, продемонстрована. Що це таке? Ми намагаємося навіть заставити громаду, сільську громаду, щоб вони з розумінням поставилися до сьогоднішніх процесів, які відбуваються, з децентралізацією, всяких там процесів, реформ і тому подібне. І щоб вони з себе знайшли сили для того, щоб зробили для громади щось і паралельно рухалися з владою або підказували владі. Розумієте, ми знайшли 100 як мінімум фахівців, таких лідерів громадської думки на селі, які зараз готові далі продовжити цю роботу. Уже вони включилися вже в процес написання якихось проєктів, якихось проєктних ідей. Навіть приклад на Глибоччині, ініціатива від групи жінок, які просто захотіли засадити невеличкий сад на місці, де йдуть суви. Попри діяльність на верхівці, депутат не забуває про буковинців, адже досить часто проводяться зустрічі на округах, а також у громадських приймальнях, де мешканці можуть розповісти про нагальні питання. До прикладу, сталася дивна пригода на Хотинщині, де місцеву мешканку, яка пропрацювала 15 років на одній посаді, нині не хочуть приймати на роботу. Звернулася до мене Рибак Валентина Вікторівна. Абсолютно нічого немає, не є родичкою Рибака Івана Петровича, однофамілець, скажімо так. Вона все своє життя попрацювала в ЖЕПі номер 15. В березні 2014 року ЖЕП передали приватне підприємство, створила нову структуру «Садгора Сервіс», це приватне підприємство. Я не буду зациклитися на роботі цього підприємства, але хочу сказати, що керівник, там ткач якийсь, я чую, що дуже впливова людина, якийсь представник партії регіонів колишній, скажімо так, поставився дуже неповажно до цієї людини, фахової людини, яка фактично, і там політичний мотив є, тому що справа дійсно політично вмотивована, вона виграла суд, і її відсторонили від роботи. Тим часом нардеп обіцяє, що не дозволить краєвій владі відстороняти від посад тих людей, які стояли на Майдані, адже реакція буде жорстка. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.